Добрий день. Мене звати Вікторія, це моя молодша донька. Злата. Старша донька, їй 27 років, вона евакуювалася. Ми живемо самі в місті Слов'янську. Я працюю соціальним робітником, обслуговую самотніх людей, які не можуть обслуговувати себе, купляю продукти, ліки, гігієна, ну, багато дуже самотніх людей, які потребують сторонньої допомоги. Тому я працюю всі півтора року від початку війни, допомагаю самотнім людям. У перший день війни застав нас вдома, ми збиралися до школи, коли пролунали три потужних вибухи. І одразу подзвонила вчителька і сказала, що дітей сьогодні приймати школа не буде. Було дуже страшно ходити на роботу, страшно добиратися, оскільки транспорт не ходить. Тому ходили всюди пішки. Зараз пішли тролейбуси, маршрутки, стало трошки легше. Ми живемо в місті Слов'янську, так і знаходимося. Я працюю, донька вдома на онлайн-обученні. Місто обстрілюють, дуже багато зруйновано житла, багато поверхівок зруйнованих, багато людей загибло, багато людей виїхало. Ми, коли об'являють тривогу, ховаємось в укриття, в підвали, ночі теж вибігаємо в підвали. Ну, ми тримаємось, тому що потрібно працювати, багато людей потребують допомоги. Ну, без мене вони не обійдуться. Ну, так, думаємо, що все наладиться, все буде Україна, в місто повернеться мир, і все буде добре. Дякую.